Мої вітання, ви дивитесь АТВ. Сьогодні хочеться поговорити про ті теми, які обговорюють практично всі і скрізь. Я маю на увазі платіжки за газ. Сьогодні моя співрозмовниця, директор фінансової АТС «Умигаз» Світлана Рибальченко. Вітаю вас, пані Світлана. Добре. І все ж таки, від січня українські споживачі почали отримувати дві газові платіжки. Окремо за сам газ та за його транспортування. Саме друга платіжка викликала найбільше запитань, таких спірних моментів, навіть деякого обурення. Чому все ж таки дві платіжки? Чому саме зараз? Я хочу акцентувати вашу увагу на тому, що плата за розподіл природного газу, вона існувала завжди, і споживачі сплачували її завжди у складі вартості природного газу, кінцевої ціни природного газу. Тобто це абсолютно не новий платіж. Що таке плата за розподіл природного газу? У різні часи ця послуга мала різні назви. Це і транспортування, і розподіл, і доставка газу, і плата за потужність газу мережі. Але економічна сутність цієї послуги, вона абсолютно не змінилася. Це плата за утримання і обслуговування газових мереж. Угу. Що таке утримання і обслуговування газових мереж? Незалежно від того, хто є власником газової труби, незалежно від того, хто за чиї кошти труба будувалася, газова мережа – це, по суті, свій газовий балон, який весь час знаходиться під тиском. І незважаючи на те, що ви є власником газової мережі, наприклад, без газорозподільної компанії і без доставки газу, природний газ не з'явиться у вашій трубі. Саме доставкою, саме рухом природного газу по газовій мережі і займається газорозподільна компанія. Саме для цього необхідний цілий комплекс газового обладнання, яке необхідно ремонтувати, обслуговувати, регулярне обстеження воно потребує, замінювати своєчасно. Це і є витрати на утримання газової мережі. Це є саме те, за що в послузі беруться кошти споживачів. Чому виникла потреба зараз розділити ці платіжки? Тому що, по-перше, це два різних підприємства займаються постачанням природного газу. Безпосередньо вартість природного газу споживач сплачує постачальникові і підприємство, яке займається розподілом природного газу. Розподіл постачання і доставки, розділення цих двох видів діяльності, воно відбулося ще в 2015 році. Те, що відбулося зараз, це саме закінчення процесу анбандлінгу. Це саме юридично зафіксований, юридично і практично, в реальності зафіксований розділ виду діяльності постачання і виду діяльності розподіл природного газу. Тобто, якщо я вас вірно зрозуміла, як споживач, да? Тобто для мене, моїм постачальникам і розподілом газу займається регіональна компанія. Так, регіональна. А газ я можу вибрати постачальника газу, якого я захочу. Це обов'язково. По суті так. Да? Тобто це можливість для споживача обрати собі постачальника газу. Саме для цього це і зроблено. Добре. Ну все ж таки, от дві платіжки. Чи означає це? Ви сказали, що це був один платіж. Тепер дві різних платіжки, два різних підприємства. Чи по суті для споживача це означає, що загальна сума, яку він сплачуватиме, нехай це навіть двом компаніям, буде більшою? По-перше, давайте розподілимо те, що відбулося наприкінці 2019 року. 24 грудня 2019 року регулятор, Національна комісія регулювання енергетики, зробила дві речі. По-перше, переглянула тарифи газорозподільних підприємств в сторону приведення їх до економічно обґрунтованого рівня, а тарифи не збільшувалися протягом 5 років, і цей шаг чітко економічно обґрунтований, він був необхідний. І, по-друге, Національна комісія регулювання енергетики змінила форму нарахування плати за розподіл. Тобто збільшення тарифу на розподіл природного газу, воно відбулось по всій території України, і це
шаг, який ми довго чекали і дуже довго і багато зверталися до НКРЕКП щодо приведення тарифу до економічно обґрунтованого рівня. Більш того, регулятор, він почав приводити тариф до економічно обґрунтованого рівня, але тариф, який затверджений на поточний момент, він не той, який необхідний для беззбиткової діяльності підприємства. Це означає, що тариф може збільшуватися? Тариф повинен збільшуватися для того, щоб покрити витрати газорозподільного підприємства. Це перший момент. Угу. Другий момент, який відбувся наприкінці 2019 року, це зміна порядку нарахування плати за розподіл природного газу. Якщо раніше споживач сплачував за розподіл природного газу, виходячи з обсягів використання природного газу, фактично помісячно в загальній вартості природного газу, ми ведемо мову виключно про побутового споживача, тому що юридичні споживачі, вони сплачували окремо платежі за розподіл природного газу. То тепер, з січня 2020 року, споживачі будуть сплачувати, виходячи з обсягу замовленої потужності. Я поясню, що це таке. По-перше, давайте почнемо з того, хто саме має сплачувати за утримання газових мереж. Сплачувати за утримання газових мереж має той, хто користується газовими мережами, або той, хто планує їми користуватися. Так? Mm-hmm. Тобто для того, щоб ви в будь-який момент могли відкрити газовий кран і отримати собі природний газ для користування, газорозподільна компанія повинна виконувати комплекс заходів по підтримуванню тиску в газовій мережі, незалежно від того, користуєтесь ви газом чи споживаєте ви газ в конкретний час чи ні. Якщо ви плануєте споживати газ, ми повинні підтримувати тиск на вході до вашого газового крану. Ви відповідаєте на моє запитання, те, що я планувала. Чому ми повинні сплачувати? Більш справедливим і більш логічним методом отримання плати за розподіл природного газу є отримання її рівними частинами протягом року, що й було впроваджено з січня 2020 року. Тому що від того споживає, потреба в газовій трубі, вона не залежить від того, скільки ви споживаєте природного газу. Тобто право на те, щоб ви в будь-який час відкрили газовий вентиль і отримали газ, він не залежить від того, споживали ви його вчора чи не споживали. Саме тому було прийнято рішення привести платіж до розподілу природного газу до такої форми рівними частинами протягом року. Це перше. Яким чином він буде розраховуватися? Платіж за розподіл природного газу для споживачів, які споживають природний газ, і чи вже споживали природний газ у минулому газовому році, а газовий рік – це з 1 жовтня 2019 року по 1 жовтня 2018 по 2019 рік, він дорівнює обсягу споживання споживача, конкретного споживача за газовий рік, розподіленому на 12 рівних частин і помноженому на тариф на розподіл природного газу. Для споживачів, які не споживали природний газ, у відповідності до Кодексу газорозподільних мереж, обсяг споживання річний, він розраховується, виходячи з груп споживання побутового споживача, які є в додатку до Кодексу газорозподільних мереж. Але, враховуючи те, що наш споживач не звик до такої послуги і не звик до того, щоб сплачувати за послугу без споживання газу, не споживаючи природний газ, Національна комісія регулювання енергетики врахувала побажання споживачів, і 11 лютого відбулося засідання Національної комісії з регулювання енергетики, і прийнятий проєкт постанови,
який зменшує норми споживання у відповідності до груп споживання. Якщо все добре, ці норми будуть прийняті в березні місяці, і таким чином розмір плати за розподіл природного газу для споживачів, які не споживали природний газ у минулому газовому році, буде зменшено. Але він залишиться. Залишиться, тому що, ну, тому що це справедливо, тому що за право споживати газ тоді, коли йому заманеться, споживач буде сплачувати послугу розподілу. Саме тому ми маємо в кодексі газорозподільних мереж пункт, який каже, що припинення або обмеження розподілу споживання природного газу не звільняє споживача від зобов'язання оплати вартості послуг за договором розподілу природного газу, крім випадку розірвання цього договору. Тобто, якщо споживач не планує використовувати природний газ і споживати природний газ, то звільнитись від оплати послуги розподілу природного газу він може, розірвавши з газорозподільною компанією договір розподілу природного газу. Для цього йому необхідно звернутися до центру обслуговування газорозподільної компанії, написати заяву про розірвання договору з розподілу природного газу. Ми будемо зобов'язані механічно від'єднати споживача від системи від газової мережі, і ця дія надасть нам можливість створити резерв потужності, які ми віддамо іншому споживачеві. А якщо можна, давайте уточнимо. Тобто це стосується людей, які планують, приміром, перейти на електричне опалення, на приготування їжі виключно на електроенергії, не використовуючи природний газ. Якщо людина, приміром, да, от, планує бути відсутньою в своєму помешканні, де є блакитне паливо, приміром, там від 3 до 6 місяців. Чи буде в цей час вона сплачувати? Так, обов'язково, оскільки ця людина є споживачем послуг розподілу природного газу, і за право в будь-який момент повернутися до помешкання і скористатися послугою газопостачання і розподілу природного газу, вона буде сплачувати тариф на розподіл природного газу. Якщо людина планує повністю від'єднатися і не користуватися природним газом. Так вона розриває з нами договір розподілу і від'єднується від системи. А трохи раніше ви сказали, що плата за транспортування, за розподіл, це є, скажімо, виходячи з обсягу блакитного палива, яка людина використовувала в попередньому році. Так? І на майбутнє, в принципі, вартість цього розподілу буде залежати від того, скільки людина собі забажає цього пального. Це буде розраховувати особисто сам споживач чи газорозподільча компанія? А це називається замовлена потужність. Угу. Обсяг замовленої потужності, так, ви праві, визначається, виходячи з обсягів споживання за попередній газовий рік. Для побутового споживача визначає цей обсяг газорозподільна компанія саме на підставі фактичного споживання. Наші комунальні підприємства зараз отримали такі космічні платіжки за транспортування, і саме пояснюється тим, що в них не були подані ліміти, да, запрограмовані, скажімо так. Не космічні платіжки за споживання. По-перше, давайте не забувати, що обсяг замовленої потужності по любому підприємству, юридичній особі, він розраховується, виходячи саме з споживання цього підприємства. Тобто, виходить, вони не подали, да, от, не замовили собі потужності? Вони мали право змінити свій розмір потужності, подаючи заяву, так. Але вони, те, що вони отримали зараз, це саме спожитий розмір, спожитий саме цим підприємством, ніяким іншим. Це той самий розмір плати за розподіл природного газу, який підприємство сплатило за попередньою системою, але розподілений на рівними частинами. Тобто підприємство повинно розуміти, що коли воно збільшить розмір споживання природного газу, воно буде платити за розподіл природного газу менше. От і все. Перерозподілилася розмір цієї плати в часі. Світлана Анатоліївна, якщо я вірно зрозуміла, от приміром,
приватний будинок, да? Один будинок користується газом для опалення будинку, для підігріву води, для приготування їжі. В іншому будинку використовується твердопаливний котел, тобто газ використовують лише для приготування їжі. В такому випадку платіжка по розподілу газу, по транспортуванню буде різною сума? Обов'язково різною, тому що розмір замовленої потужності залежить від конкретного споживання конкретного споживача. Тобто в домововладінні, в якому в попередньому газовому році використовувався газ для опалення приміщення, для підігріву води, так, розмір замовленої потужності буде більше. В домововладінні, в якому газ використовувався виключно для підігріву, для приготування їжі, розмір замовленої потужності буде менший, тому і плата за розподіл буде різна. Так, таким чином, ну, так прописана методика. Хоча комплекс робіт, які виконує газорозподільна компанія по підтриманню мережі в стані, в якому вона здатна доставити газ споживачам, він однаковий. Тариф на розподіл, на транспортування буде змінюватися в залежності від зміни ціни на саме блакитне паливо? Економічно обґрунтований тариф для підприємства АТЕС «Омегаз» на 2020 рік розраховувався на рівні 2 гривні 35 копійок. У відповідності до методики, у відповідності до порядку розрахунку тарифу і перегляду тарифу, який є затвердженим постановами. Національна комісія регулювання енергетики вирішила з метою зменшення фінансового навантаження на споживача не вводити зразу економічно обґрунтований тариф, а затвердили його для нашого підприємства на рівні 94 копійки без ПДВ. 94 вводиться двома етапами. З 1 січня це буде 76 копійок, з 1 липня 94 копійки без ПДВ. Таким чином, так, з 1 липня розмір плати за розподіл природного газу щомісячний збільшиться для споживачів, всіх споживачів. І в подальшому, якщо буде переглянути НКРЄ тариф, так само, незалежно від вартості газу? На поточний момент таких рішень немає, але за методикою перегляду тарифу, так, якщо ми отримаємо збитки за діяльність 2020 року, ми будемо звертатися за процедурою до регулятора. Ну і що ж далі з платіжками? Ну, зрозуміло, є окрема платіжка за газ, є окрема платіжка за розподіл транспортування. Враховується в платіжці вказаний один і той же самий особистий рахунок споживача. Як сплачувати за цими платіжками? Тому що останній тиждень це був просто нонсенс від споживачів з питаннями. Тому що в терміналах оплати самообслуговування не виділено окремим платежем. Якщо вводити там особистий рахунок, не висвітлюється окремою там строкою, приміром, це транспортування. Як оплатити? Як правильно ввести оплату, щоб вона дісталася за адресою? В банківських установах, в терміналах, в електронних системах платіжних підприємства АТС «Омегаз» ідентифікуються за кодом ЄДРПУ. Тобто споживач повинний у розмірі, у квитанції побачити код ЄДРПУ, ввести цей код і з'явиться адресат оплати підприємства АТС «Омегаз». Щодо розміру плати за розподіл природного газу побутовим споживачам у лютому, ми в квитанціях за січень місяць довели до відома споживачів розмір суми оплати за лютий місяць, тому ми у лютому не будемо внести споживачам окрему платіжку, окрему квитанцію. І споживачі можуть сплатити на підставі квитанції, яку отримали в січні. Вона наприкінці січня була доставлена споживачам. А яким чином буде здійснена доставка квитанцій у березні місяці, ну, це залежить від рішення Національної комісії чи Кабінету міністрів на підставі тих змін, які вони планують. Тобто ми вже одну зміну знаємо, яка планується, це зміна розмірів
норм споживання, розмірів замовленої потужності для споживачів, які не споживають природний газ. Саме цим рішенням регулятор зняв ціновий шок, до якого прийшли споживачі, які не споживали природний газ. Чи будуть анонсовані зміни щодо того, щоб це була одна платіжка, ми не знаємо. Якщо будуть, будемо виконувати рішення Кабінету міністрів і Національної комісії. Так. Ми вам дякуємо за розмову. Нашим глядачам нагадаємо, що сьогодні моя співрозмовниця, директор фінансової АТ «Сумигаз» Світлана Рибальченко, і говорили ми саме про платіжки за газ та його транспортування. На сьогодні все. Втім, лишайтеся з каналом АТВ. На все добре.